Більше розкриваємо. І акуратно, якщо ви чуєте, що ні, акуратно. На вдих-видих, балансуючи на скручених гімнастичних килимках, дівчата втрачають калорії після різдвяних застіль. Одна із них, Олена Яновицька, розповідає, занять не пропускає, а на свята без пілатесу їй нудно. Приходимо ми всі. Тут не тільки, ще раз наголошується, фізкультура, тут спілкування, тут свій такий світ. І це дуже важливо, можливо, для сприйняття себе, кращого сприйняття себе. Так, ми, в принципі, зразу біжимо на тренування. Заняття веде тренер Тетяна Дрозд. Зазвичай хочу схуднути, але при цьому мають захворювання другі, сколіоз, тазобідні сустави, голеностопи, дуже багато. Кожен рік все збільшується, збільшується. Тетяна займається фізкультурою щодня, від ранку до вечора, разом із чотирма своїми групами, і каже, після роботи встигає із домашніми справами. Все встигаю. Ну, коли не встигаю, то діти допомагають, чи чоловік допомагає, але встигаю. Тетяна займається фітнесом, пілатесом, боліденсом та ще кількома напрямками в сфері підтримки здоров'я. Як у ТРСІ – нова фітнес і програма. Все задля здоров'я і довголіття. Не тому, що модно, а тому, що правильно, каже тренерка. Можна займатися всюди, як хочете. Ну, просто мати бажання до цього, бути здоровим. На сьогоднішній день треба бути здоровим. Здоровим, тоді ти здоровий, щасливий. Ти маєш роботу, ти маєш любов, ти маєш все, ти маєш щасливе життя. Шлях до здорового і щасливого життя, розповідає Альона Свідерська, у неї був непростий. На заняття пілатесом дівчина записалася не для схуднення, а через проблеми зі здоров'ям. Боліла спина, дійсно, особливо, коли сидячі, в мене сидяча робота виходить, і поясниця, напевно, що в кожної, ну, багатьох жінок були проблеми з цим. Після півроку пілатеса я про це забула, дійсно забула. Тетяна Дрозд переконує, для здорового життя людині потрібно рухатися і правильно харчуватися. З її слів, вона вже давно виключила зі свого раціону шкідливі та смажені на олії продукти. Люди в нас не грамотні, хоч і є Google, хоч і є багато інформації, але люди, молодь вже більш вона така навчена, вона вже вміє, вона вже знає. Люди більш такого старшого віку не розуміють, не знають, дуже погано харчуються і мають проблеми з здоров'ям. Спільні тренування та спілкування з однодумицями – найкращий метод дотримуватися здорового способу життя, розповідає Олена Яновицька. Вони починають себе любити, не боротися з якимись проблемами, вони починають отримати задоволення. І це, можливо, найголовніше. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.